Стали відомі результати 48 тестів людей, евакуйованих із Китаю. Тих, що перебувають в обсервації у Нових Санжарах. Проби на коронавірус узяли у всіх громадян, що прибули спецрейсом із Уханю. Загалом їх 89. Результати, які відомі зараз, негативні, тобто ці 48 осіб не заражені. Про це повідомив радник прем'єр-міністра України Антон Турупалов. 20 лютого, нагадаю, завершилася евакуація українців із провінції Ухань, де спалахнула епідемія коронавірусу. Людей на 14 днів лишили в Нових Санжарах Полтавської області, взяли аналізи та чекають результатів. Офіційно в Україні жодного випадку коронавірусу не зафіксовано. Всі люди почувають себе добре. Зранку був медичний огляд. Усіх осіб, що тут перебувають, немає жодних ознак вірусних захворювань. Наступні результати будемо повідомляти вам. Очікуємо, що вони будуть такі самі. Але в будь-якому разі Полтавська область, в принципі, і будь-яка інша область готова до будь-яких результатів і готова оперативно реагувати на те, щоб, якщо тут будуть інші результати, то оперативно за планом буде реагування.